стосовно перейменування в Україні міст, вулиць, які відбуваються не тільки в місті Одеса, та в інших містах України. Так звана деколонізація, яку проводить Верховна Рада, обласні ради народних депутатів, які вже нелегітимні. Хочу наполягти на тому, що перейменування населених пунктів, звичайно, входить в повноваження Верховної Ради України. До територіальних громад відноситься перейменування вулиць. Що хочу сказати з цього питання? В принципі, строки повноважень місцевої влади, обласної влади закінчилися. Всі їхні рішення не мають жодного юридичного сенсу. І те, що вони там понаприймали, ми обов'язково скасуємо. Як і знесення тих пам'ятників, які вони сьогодні роблять. Це раз. Друге. Я вважаю, що на сьогодні ті, хто зараз займається перейменуванням міст, вулиць, боротьбою з історією України, борються самі з собою, зі своїми предками, які тут жили в різні часи. Вони знищують історію. Історію треба пам'ятати, щоб не повторювати, підкреслюю, історичні помилки. Саме історичні. Хтось скаже мені стосовно того, що не потрібно так робити, як я кажу. Я вам скажу наступне. Ті, хто стверджує, що потрібно зносити всі пам'ятники без розбору, чим займається? Корупцією і корупційними діями. І саме головне, чомусь НАБУ, ДБР, СБУ, МВС не займається народними депутатами, які незаконно збагачуються через корупційні прояви, через хабарі за рішення щодо перейменування міст України. Це відбувається за допомогою хабарів. Як і голосування, щось не сів жоден депутат за фальсифікацію голосування. Більшість законів України треба взагалі відмінити, тому що вони прийняті не були, а з порушенням правил голосування. А тому вони повинні бути скасовані негайно. Саме так. Тому ті, хто борються з історією, не мають права на політичне майбутнє в Україні. Вони повинні сісти за корупцію, за хабарі, за відмивання грошей. Ці люди, які кажуть вам про патріотизм до батьківщини, прокралися, коли кажуть про перейменування вулиць, про боротьбу з російською агресією. Вони не борються з російською агресією. Розумієте? Вони борються самі з собою. От, для прикладу, я поясню. Знесення пам'ятника Пушкіну. Ті, хто пропонує це робити в Одесі, нічим не відрізняється від російського царя, який заслав Пушкіна в Одесу в якості політв'язня. Тобто вони підтримують Російську Федерацію, Російську імперію, грають і допомагають Путіну. Саме ті, хто допомагає. Ті, хто створює мовні патрулі. І теж ревізійна комісія в Івано-Франківськ щодо мовних патрулів. Жодних проблем з мовою і язиком не було в часи Ющенка, Кучми. Не було, пам'ятаєте, не було.
Януковича. Жодних проблем ані з мовою, ані з язиком не було і не існує. Ті, хто прийшов після 14-го року до влади в Україні, це шахраї і борові, які обдурили наївних громадян України стосовно того, що вони на щось впливають. Багато хто загинув просто так на Майдані, тому що Порошенко хотів стати президентом України. Став. Зробив 7 котлів української армії. Втопив і розстріляв Майдан в крові. Для чого був створений конфлікт на Донбасі? Щоб знищити Майдан і антимайдан. Вдумайтесь. Вам про це ніхто не скаже. А я вам кажу правду. Ось для чого це все. Вам кажуть про патріотизм до батьківщини. А всі ці люди, які зараз корупціонери, які зараз знаходяться на печерських пагорбах, зустрічаються з росіянами та над вами сміються і п'ють в одних ресторанах за кордон і відпочивають. Пам'ятаєте виступ 95-го кварталу? Про що казав майбутній президент України Зеленський стосовно цього? Так він і робить з Путіним. Вони десь зустрічаються і утилізують нас в котлах. Тому ця методика перейменування вулиць, боротьба з колоніальним минулим – це все імітація. Всі ці нагідники, які це робили, будуть звільнені зі своїх посад і притягнуті за корупцію. Це перше. Всі історичні назви, які були і є, залишаться, як і були. Вирішення питання щодо перейменування вулиць, міст, селищ належить лише територіальним громадам і жителям, а не якійсь владі. І саме жителі повинні вирішувати своїм голосуванням стосовно майбутнього, як буде називатися їх територіальна громада. Я думаю, що мене підтримують таку ініціативу, що Верховну Раду України і місцеві територіальні громади потрібно позбавити такого права вирішувати, як перейменовувати населені пункти та вулиці. Саме ви, жителі територіальних громад, повинні вирішувати, як вони будуть називатися. І не потрібно чіпати людей та їхні почуття. Я вважаю. Стосовно знесення символів Леніна в Одесі на площі 10 квітня. Що хочу сказати? Хто це робив? Це робили представники Служби безпеки України. ГНУ, які під контролем Служби безпеки. Насправді, радянські символи потрібно було зняти ще 91-го року. Вони це не зробили. Вже запізно це робити. Треба було в 91-му році це все зробити. От в чому питання. І тому всі ті, хто спекулює на мовних темах, хто спекулює на історії, хто спекулює на перейменування вулиць, селищ, міст, вони з росіянами заодне і працюють на Службу безпеки. А Служба безпеки – це філіал ФСБ, тому що там давно сидять співробітники ФСБ, які співчувають Російській Федерації. І не тільки СБУ, але і в МВС, і багато в українських спецслужбах агентів ФСБ Росії, і не тільки ФСБ, а також Головного управління розвідки
Збройних сил Російської Федерації. Тут багато проросійських. Ті, хто чіпав мову, культуру, язик, працювали, я стверджую, на Путіна і стверджую ще раз. Саме вони допомагали і допомагають Путіну захоплювати українські міста. І йому підігрують російські агресії проти України. Яким чином? Вони створюють картинку для російських медіа стосовно того, що вони будуть переслідувати російськомовних, україномовних, неважливо кого. Це знищує міжнародний імідж України як правової країни. Хто знищує цей імідж? Банкова, Офіс Президента та ті, хто працює на СБУ, МВС та інші спецслужби. Спецслужби в Україні займаються не тим, що потрібно. Потрібно саджати ТЦК, ЗСУ за їх злочини. Це перше. Друге. За корупцію. Ніхто не посаджений, окрім Коломойського, але він не засуджений досі. Так і живемо, шановні українці. Я думаю, що мене багато мільйонів українців сьогодні в усьому світі підтримують стосовно цього. Що перейменування вулиць, міст, селищ повинна вирішувати територіальна громада, не сама влада, жителі. І потрібно повернути, дійсно, навіть Магнит Насі мене в цьому підтримає, що потрібно місцевими референдумами вирішувати, чи залишати назви вулиць, чи залишати пам'ятники, або їх зносити. І ніхто не повинен нам диктувати, які пам'ятники чи яких героїв шанувати. Все це повинна вирішувати територіальна громада, саме жителі цієї громади. Звичайно, ми знаємо, що подібні історії ще будуть. Мовні скандали СБУшні, провокатори СБУ, як вони працюють, ми все це знаємо. Але не ведіться на це, якщо вас провокують. Чого не державною? А чого не гуцульською? От чого мовним провокаторам, я вас запитую, чого не гуцульською? Чого не мадярською? Ну, розмовляєте з нами мадярською чи гуцульською? Чи ви не поважаєте гуцулю? Розмовляйте. Лиш ви її не знаєте. А чого не знаєте мадярську та гуцульську? Я не розумію, чого ви не знаєте. Мовні СБУшні провокатори. І ті, які кажуть, що потрібно все зносити. По факту. Якщо ми йдемо і боремося з пам'ятниками, ми нічого нового не побудуємо. Деколонізація України, якщо хтось каже вам про ці солодкі слова, починається з того, що всі, як один, знають українську історію і не слухають телевізор. От звідки починається деколонізація України і українців. І деколонізація їх мізків, кожного з вас. Саме так. Не потрібно боротися з російськими письменниками чи західними письменниками. Потрібно зробити так, щоб була здорова конкуренція між нами і ними, між російською культурою і українською, і західною. Чому ми повинні щось забороняти? Забороняти – це прояв слабкості. Значить, ти вже програв цю битву. Тому я не прихильник того, щоб щось забороняти. Я вже казав в своїх минулих роликах, що потрібно і як
захищати українську мову. Не потрібно щось забороняти, але потрібно українську мову захищати. Де мої якісні фільми українською мовою? Де мої якісні українські книжки? Де мої якісні українські пісні? Нічого цього немає. За 34 роки існування Республіки Україна. Але вам кажуть, що ми такі великі. Що ну велич, шановні. І стосовно провокаторів. Я вважаю, що саме провокатори роз'єднують українську націю. З цим потрібно закінчувати. Провокаторів у в'язницю, мовну ворожнечу, потрібно припиняти. Всі, хто розпалює мовну ворожнечу, язик, мова, повинні бути притягнуті до відповідальності за статтею 161 Кримінального кодексу. Саме так. Ось так потрібно боротися. Ті, хто борються з пам'ятниками культури. Хочу що сказати. По-перше, вони помиляються. По-друге, окрім негативу в свою сторону, вони нічого не отримують. Потрібно бути розумнішими, ніж супротивник. Тому я розумніший, ніж супротивники наші. Набагато розумніші. І передбачив багато речей, які вже відбуваються в Україні. Я за багато років передбачив, що буде війна з Російською Федерацією. Але ніхто мені не вірив у 2007 році. От зараз, що буде відбуватися. Курськ зробили для того, щоб утилізувати з двох сторін патріотів та тих, кого максимально призвали до армії насильно, щоб вони ніколи не запитували у Зеленського та Путіна, на які гроші ці обидва недобродії живуть. Так і живемо. Я один із тих, хто розбирається правильно в українській політиці, економіці і в управлінні України. Лайк, репост, підписка. Дякую за увагу. Гарного дня. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація в сфері військового права ТЦК СП коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми чи запитання. Не юридична консультація в сфері воєнного права коштує 700 гривень, коли не працюють норми права. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень, а саме оскарження адміністративних штрафів та інших позовних вимог, які до вас вимагають органи державної влади. Заповнення просто заяви в суд 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу, кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів. Термінова консультація з кримінального права і захист кримінальних справ терміново коштує 500 доларів США. Юридична консультація з податкового права коштує 1000 гривень. Як вести автомобіль в статусі людини та бізнес в статусі людини – 1000 гривень консультація. Підписка, лайк, репост до цього відео. Жми кнопку «Спонсорство» в описі до цього відео. Роби донати, а також донати на карту чи криптогаманець
Дякую за увагу. Максимальна підписка, репост цього відео. Гарного вам дня, шановні українці. Дякую за увагу. Поширюй це відео в соціальних мережах та месенджерах.